Уланівську школу російський гелікоптер обстріляв зранку близько 3 години 4 травня, говорить директорка школи Тетяна Мінакова. Ми перебуваємо у колишньому комп'ютерному класі. Саме сюди і прилетіла одна з ракет. Одна ракета влучила з боку сходів, а друга ракета між першим і другим поверхом лівого крила. Кабінет інформатики повністю зруйнований, майже у всіх класах повбивані вікна, двері, в деяких класах частково стіни зруйновані, сходи зруйновані. Проєкт відновлення десь 5 мільйонів, а враховуючи збитки ще і які в школі нанесені, десь 7, ну, з хвостиком, так сказати, мільйонів гривень. Друга ракета обійшла школу і влучила з іншого боку в сходи, що ведуть на другий поверх. За словами Тетяни Мінакової, на щастя, тоді ніхто не постраждав. Це моє рідне село. Я сподіваюся, що скоро ми знищимо цих гадюорків. І діти все ж таки підуть у відновлену школу. Я дуже-дуже на це сподіваюся. За словами директорки школи, гроші на відновлення обіцяють виділити солідарно – Есманська громада, обласний бюджет та Міністерство освіти. Але поки діти будуть навчатися дистанційно, бо до кордону з Росією навпростець 5 кілометрів. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Андрій Крамченков. Новини на Суспільному. Сумщина.